Чому це в нас така зачарована тема? Багато питань без відповідей. Тому що ми успішно виховали два покоління молодих людей без відчуття військового обов'язку. Ну, це реально мій 20-й місяць на фронті. Ну, те, що це замінити, ну, бойових медиків зараз дуже мало, на жаль, чомусь. Не називав би це панікою, тому що паніка – це стан неконтрольованої хаотичної поведінки. Це точно. Коли людина сидить під лопухом чи вбрід переходить річку, ні. Щоб паніка потрапити це, нелегально за кордон, це хіба не паніка? Ні. Паніка – це коли людина поводиться безтямно. Навіть у бажанні перетнути кордон є цілком раціональна складова. Нам потрібні спеціалісти саме ось на техніку, на квадріки. Це усе дистанція. Тобто ти знищуєш ворога, перебуваючи на дистанції від нього, відповідно, в тебе є певні гарантії безпеки. Коли ви створюєте можливості вибору, то настрої, про які ми почали говорити, вони мінімізуються. Щоб нас до людей ставляться бережно, наприклад. Гаряча тема – мобілізація. Офіційну позицію влади з цього приводу ви, вочевидь, знаєте, особливо ті з вас, хто дивиться марафон «Єдині новини». Вона полягає в тому, що мобілізація планова, вона і не зупинялася, а посилена роздача повісток пов'язана здебільшого з потребою поставити чоловіків на облік. Паралельно курсує інша теза, що наші герої на нулі дуже сильно втомилися, потребують ротації, їх треба кимось замінити. І ця обставина викликає в сім'ях, де чоловіки ще не захищають Україну, велике занепокоєння, а подекуди навіть фестиваль паніки та істерики. Мені сподобалося, як сформулювали в прес-центрі оперативного командування «Південь», наразі спостерігається падіння ентузіазму у людей призовного віку. Падіння ентузіазму. Це так ми називаємо облави на чоловіків, коли їх випильновують під церквами, в парках, де попало, коли людей навіть збивають з ніг, щоб вручити їм повістку. Ми знаємо також випадок, як чоловік загинув під Бахмутом на четвертий день після мобілізації. З одного боку, ні, не можна цього говорити, не на часі. Так ми підігруємо ворогу, даємо інформацію в руки російським пропагандонам, потім вони зможуть цією інформацією дискредитувати українську армію, Україну. А з іншого боку, я в це вірю, кожного разу, коли ми дозволяємо собі скандал, ми рухаємо зміни знизу вгору. Кожного разу, коли ми вимагаємо розслідування і покарання винних, ми зменшуємо ризик і процент повторень того, що нам не подобається. Якщо говорити про мобілізацію і її проблеми, з чим ми маємо справу? Це страх смерті і інстинкт самозбереження? Чи це все ж таки профукана комунікація? Коли людина, переступивши поріг військкомату, не отримує відповідей на свої питання? Мені розповідала львівська родина, що приїхалася львівськими селами, галицькими селами, і не побачила там чоловіків особливо. Можна припустити, що більша частина захищає Україну вже, але ж якась частина явно з'їхала за кордон, в брід перейшовши річки і гори, чи за великі гроші купивши собі легальну перепустку. Подруги за кордоном розповідали, що українські жінки вже дуже часто там разом з українськими чоловіками, які ні разу не волонтери і не батьки трьох дітей. Знайомий розповідав, прикликали його в армію. Його стратегія полягала в тому, що він не піде серед перших захищати Україну, але якщо вже повістка, косити не буде. Оцей день настав, прийшов він в військкомат, питає, що мені треба взяти з собою на навчання, дайте хоч якийсь список, а списку немає, його не існує в природі. Відповідно, допомагав хлопчині вдягнутися продавець з магазину. Каже, там військо оце погано і оце незручне і неякісне. Взуття купуйте не чорне, а хаті, шапочку не таку, а таку. І візьміть наколінник, і ви мені потім за них подякуєте. Чому продавець в магазині має консультувати українського захисника? Яра Чорногуз, морська піхотинка, на контракті з 20-го року, парамедик, випускниця Києво-Могилянки, поетка і мама. Ви зараз на передовій? Зараз безпосередньо я в прифронтовій зоні, будемо казати так. Бо на передовій так не сидять в цьому, в термусі. Угу. Часто буваєте на нулі? Щодня.
Наскільки ви втомлені, якби ви хотіли тривалішу перерву, чи могли б ви її зараз мати? Тривалішу перерву, звісно, я би хотіла. Ну, це реально мій 20-й місяць на фронті, ну, без з отакими от вихідними, як я маю зараз інколи, і все. То, може, багато хто і пішов би більш охоче, так, як доброволець на мобілізацію, якби було вказано, що там є термін півроку або рік мобілізації. Ось, тому що те, що є зараз, мобілізовані, які контрактники, в яких позакінчувались контракти, або скоро закінчаться, розуміють, що вони тут no time limit, тобто, що ми тут безлімітно, і хто зна скільки, і тих, кого мобілізують, буде так само. Це теж проблема, це дійсно непроговорена комунікація, що не виставлені рамки твоєї черги. Олеже, дякую, що приймаєте нас у своїй штаб-квартирі. Ну, ми цього не будемо позначати для нас. Ближче до діла, це ми говоримо з вами про мобілізацію. Чому це в нас така зачарована тема? Багато питань без відповідей. Тому що ми успішно виховали два покоління молодих людей без відчуття військового обов'язку. І фактично те, що там прописано у нас в Конституції, лишилося словами. Ніхто, це, по суті діла, цього не читає. Обов'язкової військової служби немає. І відтак наша пропаганда, вона засадничо якби вважала і переконувала нас самих і саме себе, що українське суспільство поспіль складається з абсолютно ідейно переконаних людей, що ну ні в якій країні це не відповідає дійсності. Тут така реальність. То ми зіткнулися з певною реальністю, що є частина високомотивованих людей, які завжди, навіть коли їх ще про це не просили, йшли на захист своєї батьківщини. Зголошувалися, діяли самостійно, і є частина людей, яка ну, знаходиться на іншому полюсі цієї шкали. Ми тут в даному випадку стикаємося з таким природним антропологічним явищем. Ми пожинаємо плоди своєї самозакоханості. Ми бачимо реальність така, яка вона є, і бачимо ну, звичайну людську поведінку, яка не збігається з нашими уявленнями про високе. Ну, дивіться, от в тому фестивалі паніки і істерики, які ми спостерігаємо навколо процесу мобілізації, чого більше з боку ще не мобілізованих чоловіків і їхніх родин? Більше страху смерті, чи це все ж таки провалена комунікація? То основна проблема – це те, що в людей впала мотивація і достатньої кампанії адекватної в медіа, яка б підтримувала ну, міняти ставати на заміну або докомплектовувати тих, хто зараз на передовій, її немає. Ті настрої, які є, це швидше відчуття наростаючого і непередбаченого дискомфорту для них, який виводить їх з власних уявлень і прогнозів про їхнє майбутнє життя. Можна назвати це боягузтвом, можна назвати це інстинктом виживання, можна назвати це, точніше не назвати, а часто люди мотивують свої достатньо прості вчинки якимись складними високими мотиваціями. Там, діти, сім'я, перспектива якась, там, ну і так далі. Там далі можна нескінченно продовжувати цей ряд. В фестивалі фаніки я би сказав, що тут головна складова частина оркестру – це не так самі персонажі, про яких ми говоримо, як влада і медіа. Вони, власне, оформлюють ці хаотичні звуки, інстинктивні, в певну таку значить, гармонію панічну. Какофонію. Ні-ні-ні, там все так, ну, це і таке завивання, таке, значить, жалісливе, ну, безумовно, існує. Ну, таке стишине. Не дуже гучне, але там є певна гармонія. Вона, як в кожному музичному творі, вона складається з різних частин. І в основному це завивання про відповідальність. Хто ж відповідальний за те, що так відбувається, те, що відбувається. Чи це безпосередньо
військові посадові особи, які там повинні відповідати за мобілізацію. Чи це, власне, персонажі, які ухиляються від цієї мобілізації? Чи хтось-хтось? Оце, якби, основна частина цієї партитури. А самі персонажі, вони так, ну, хтось намагається втекти, їх там періодично ловлять прикордонники або служба безпеки. Хтось десь там під лопухом сидить, причаївся. А в кількісному вимірі це швидше прикра тенденція для влади, ніж якесь, ну, масоване явище в реальності. Крім того, що якщо ми говоримо про персональні риси поведінки, то, показує просто досвід, часто героїчні вчинки, сміливі вчинки роблять люди, які, власне, силою обставин до цього були змушені. Ну, мене дуже дивує оце таке інфантильне ставлення і лицемірство. Знаєте, з одного боку всі люблять кричати: «Ой, ЗСУ, вірю в ЗСУ», носити кофточки розмальовані ЗСУ, там ЗСУ впихати на суші і на всяку іншу, значить, маркетингову фігню. Але от коли йдеться про те, що ти ось реально маєш проявити свою повагу до ЗСУ, це як мінімум прийти по повістці, так, коли тобі її вручили, тому що це означає, що ці ж самі ЗСУ тебе потребують. Оце лицемірство, що а чому я, а чому не він, а я не хочу, а я що, дурний? І мені дуже дико читати про такі от історії людей, які костять всіма силами від мобілізації, на яких треба робити облави. Ну, камон. Я не знаю, я б не змогла з таким жити, мені було б гидно від цього. Воєнкоми ловлять людей, де попало. Тобто це може відбуватися в парках зранку, коли людина вигулює собаку, це може відбуватися під церквами, в супермаркетах. І влада це пояснює зазвичай, що все нормально, мобілізація йде за планом, мають право ловити де завгодно, але це не зменшує градус напруги. І, ну, як я собі це бачу, ну, проблема в тому, що є питання, які залишаються без відповіді. Навіть людина, в якої стратегія полягає в тому, що там вона не побігла серед перших на фронт, але якщо вже їй вручили повістку, вона готова іти служити, захищати батьківщину, переступивши поріг військкомату, вона не знає, що її чекає, не знає, на що вона може розраховувати. І всі її питання залишаються без відповідей. От яка частка в цій проблемі проваленої комунікації? Чи це бардак в самих військкоматах, який був і до війни? Ну, дивіться, ви вжили слово військкомат і воєнкоми, і цьому слову приблизно років 400. Воно вперше зустрічається ще в текстах Великого князівства Литовського, потім Речі Посполитої. І останні комісари юридично у нас були в міліції в 71-2 роках, було ще таке звання. Відповідно, якщо ми говоримо про тип відповідальності воєнкома, будемо вже вживати ці речі, то він, власне, ніколи не був зобов'язаний до якоїсь публічної комунікації. Просто тому, що не був. Його підзвітність – це військова лінія. Воєнком мав звітувати згідно мобілізаційних приписах по кількості людей, і все. І, власне, все. Тому я би не говорив тут про комунікацію, тому що ми хочемо від цих людей і структур того, що їм, в принципі, не властиво взагалі. Слово «взагалі». Це ж рудименти Радянського Союзу, по суті діла. Це перше. Друге, обставини війни – це ж не обставини військового навчання в мирний час. І насправді ніхто не знає, що буде потрібно там, куди людина потрапить. І це не тільки українська історія, при всій повазі до натівських структур. Ну, там в мене друзі там старші ще в В'єтнамі воювали. То, ну, коли ти кудись потрапляєш, то точно, ну, ти ніколи не можеш знати, що тобі врешті-решт треба. І тебе не можуть всім забезпечити. А потім ти починаєш дзвонити по знайомих, по друзях. Знаходиш в інтернеті списки необхідного. Потім ідеш в спеціалізований магазин, і продавець в цьому магазині тобі допомагає більше, ніж будь-хто інший. Ніж будь-хто з тих, хто тебе залучає.
Немає ніякого на папірці списку необхідних речей. Ну, це як 400 років тому, напевно. Ми ж говорили про те, що комісар – це стара дуже історія. Але якщо ми кажемо, що в нас все відрізняється від того, що є в Росії з мобілізацією, то в чому в нас відрізняється? Крім мотивації, що ми зеків не залучаємо. Я не казав, що в нас щось сильно відрізняється, тому що, повторюсь, і там, і тут – слово «воєнком» і «воєнкомат» є однаково спадщиною Радянського Союзу. Тому коли людину сприймають просто як галочку, як пташечку? Не людину сприймають, система сприймає. Сам воєнком він може бути хороший або не дуже, але він суб'єктивно ні на що не впливає. Він має свій певний функціонал, тому що якщо він скаже, буде припис, там, що з собою взяти, то наступне питання буде безпосередньо до нього або до цієї структури, так дайте нам це тут і зараз. А цього тут і зараз немає. І це ми впираємося в сферу, яка поза моєю компетенцією, бо я фахівець по людській поведінці, а не по логістиці і матеріальному забезпеченню. Але я розумію, що це питання до Міністерства оборони, напевно, так? Яке повинно займатися цими речами. І як це розподіляється, про це теж багато писали. А щоб не було паніки, що би мало зробити Міноборони? Вказівки, інструкції, чіткий план, що тебе чекає в найближчі місяці після того, як ти будеш мобілізований. Ні. Це мало йти від Міноборони? Цього по-перше, я не називав би це панікою, тому що паніка – це стан неконтрольованої хаотичної поведінки. Це точно. Коли людина сидить під лопухом чи вбрід переходить річку, ні. Щоб паніка потрапити нелегально за кордон, це хіба не паніка? Ні. Паніка – це коли людина поводиться безтямно. Навіть у бажанні перетнути кордон є цілком раціональна складова. Тому слово паніка я би категорично не вживав. В шкалі станів від алертності, підвищеної уважності до паніки є приблизно ще 6-7 різних градацій. Тому те, що ми говоримо, да, це така тривожна поведінка зі знаками невротизації, але вона раціональна. Паніка є, повторюсь, можливо. Існує в головах чиновників, які за це відповідають, тому що вони дивляться на майбутнє, яке розтягується на невизначений період в сфері їхньої відповідальності. І там, очевидно, рівень тривожності, я думаю, може, ще й більше, ніж людей, які вихиляються від мобілізації. А відносно того, що вони мали би зробити, на такого роду стани ніякі матеріальні дії чи інформаційні впливи не дуже впливають. Поясню чому. Тому що лякатися або поводитися безглуздо будуть ті люди, які в принципі вже до цього були готові в силу особливостей свого характеру. Так само, як інші люди в силу особливостей свого характеру в перші дні Великої війни, власне, ті самі воєнкомати обсаджували, вимагали відправки на фронт, зброї і так далі, і так далі. Все вмотивовані риси. Вплинути на цей масовий процес можна для початку, не говорячи дурниць, які взаємно до одному суперечать, якщо ми говоримо про речників влади, або люди, яких мобілізовують, які мають успішні приклади, такі теж безумовно є, тому що ми зараз малюємо картинку, яка є такою апокаліптичною для потенційних призовників мобілізованих. А є успішні приклади. Я розумію, що медіа звертають більше увагу на драматичні історії, і вони їх теж достатньо багато, але на відповідь на те, що мала би робити влада, вона мала би звертатися до тих, у яких ну окей з цим. Я все своє життя себе асоціювала, ну не знаю, із гуманітарними студіями: філологія, філософія, літературознавство. Ось це те, що є моїм, і тексти. От, мені багато дорікали на початку контракту, що я там занадто творча, експресивна натура, таким в армії однозначно не місце. Але це мені чомусь ніяк не завадило витримати оце все із перших днів повномасштабної війни. Тобто, ну, те, що я якось причетна до мистецтва, ніяк не позначилося ні на моїх здібностях надавати першу допомогу поранених, ні стріляти, коли на це є накази, коли це просто треба робити, ніколи
Ну, потрібно йти під мінами сидіти в бліндажі. Повернення кордонів в межах 91-го року, як на мене, це питання не стільки в кількості солдатів, скільки в кількості техніки і в кількості і в рівні адаптації оцього принципу мережоцентричної війни. Тобто повертати окуповані території потрібно не м'ясом, так як це намагаються робити кацапи, тому що вони якраз під Бахмутом демонструють, що скільки б ти не мобілізував і скільки б ти м'яса піхотою не закидав на поля, якщо над тобою літають цілодобово квадрики і поки тобі їбашать три сімки, ти нікуди не просунешся зі своїми сотнями зеків, як би ти не старався. От. Тому звільнення територій – це в першу чергу питання того, скільки ми матимемо техніки, БК, танків, артилерії, наскільки у нас будуть дрони-камікадзе, просто дрони. Ось. І на це все потрібні навчені люди. Сучасно, от ті, хто боїться мобілізації, вони повинні розуміти, що далі, то більше наша війна стає високотехнологічною. Ну, із розвитком цього всього нам потрібні спеціалісти саме ось на техніку, на квадрики. Це усе дистанція. Тобто ти знищуєш ворога, перебуваючи на дистанції від нього, відповідно, в тебе є певні гарантії безпеки. От можу сказати про свій підрозділ, що в нас до людей ставляться бережно, наприклад. Можна було б зробити мобілізацію в Україні менш проблемною? І що для цього потрібно? Ну, я сказав про те, що добре було б, якби про минуле, але про минуле говорити – це така дуже українська риса і абсолютно марна. А якщо про теперішнє і майбутнє, воно ж не закінчується, мобілізація триває? По-перше, говорити правду. Це мені ніколи не шкодить в розумних допустимих межах умов війни. А правду в чому? Визначати як гідних людей, які ефективно виконують цю діяльність, так і негідних. Є ж момент такої корпоративної етики, він не тільки в обставинах, про які ми говоримо, він в кожному міністерстві, в кожній структурі існує. Замітати під килим, ну, теж якісь негаразди. Та ні, у нас якби все добре, ми тут самі розберемося. Оскільки армія – це частина суспільства, і дедалі більше, то суспільство закономірно питає, а що там у вас під килимом взагалі? Значить, може, трошки якби, давайте приберемо? Ні-ні. Кажуть достойники, що в нас все гаразд, ми йдемо походом гідним, казав поет. Тому покарання тих людей, які не відповідають не просто своїм посадовим особам, які або саботують, або крадуть, їх напевно, теж певна кількість існує. І суспільство тоді розуміє, що люди, які не відповідають своїм посадовим приписом, їх звільняють з посади, їх там виганяють, ну, якось їх карають. Так? Це перша ознака. Друга. І заохочують тих, які діють правильно, у яких все окей. Як я казав, є і ті, і ті. І це найпростіший і найефективніший крок, який, власне, він не затратний. Бо всі решта, ми можемо зараз тут багато вигадувати різних якби, інформаційних івентів, які будуть мати такий маніпулятивно-політичний характер, і, напевне, з точки зору піару для влади чи підняття рейтингу, це було б ефективно, тільки що це неправда. Може бути неправдою. Тільки люди ж навчаються і міняють свою поведінку тільки під впливом успішних існуючих прикладів. Не слів, не надихань, не закликів. Це все красиво, але якщо до цього немає якогось ну, реалістичного підтвердження, що це реально так, то люди не будуть на це реагувати. Тому будь-яка пропаганда в цей бік, я вважаю, що вона буде неефективною. Тільки конкретні приклади. Успіху і покарання за неуспіх. В Росії мобілізація – це мобілізація на участь в окупаційній війні. Правильно, у нас мобілізація – це іти за мобілізацію – це етичний, дуже етичний вибір. Тобто ти йдеш захищати свою територію. Від полонених, знову таки, золки наш багато хто дивиться, можна часто чути про те, що вони кажуть, що якщо ти не йдеш, тебе або посадять, або якщо ти вже
прийшов в армію, то тебе розстріляють, якщо ти ну, значить, не йдеш. У нас такого немає. Ніхто тебе в ЗСУ не буде ані бити, ані, значить, під загрозою розстрілу кудись посилати. Ну, такого просто не існує в нас. У нас немає такої практики ставлення до бійців. Зараз прийняли оцей, значить, законопроект, що можна помагати полякати тюрмою, який, на мою думку, є ну, таким трошки плювком в обличчя тим військовим, які вже рік тримають за повномасштабну війну фронт. Ви кажете про закон, про посилення кримінальної відповідальності да. військових, так? Да, так, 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 ось. От знову таки кажу про наш підрозділ. Жодного разу, скільки нам давали завдань на передовій, нас ніхто перед нами не махав, значить, шашкою, що ось ми вас посадили. Ну, нам не треба це робити. Ось. Тобто в адекватних підрозділах усе, ну, нормальна атмосфера, адекватні командири. Чи можлива перемога в цьому році? Скоріше за все, ні, тому що ну, на кордони 91-го року ми точно не вийдемо за цей рік. Нам би хоча б звільнити Херсонщину, Донеччину і Луганщину, так і частину Запорізької області. Але це може статися, а може ні. Я до того, що взагалі оце питання, коли це все закінчиться, його варто би зараз відставити у бік. Зараз потрібно думати не коли це закінчиться, а що я можу зробити, скажімо так, аби ми не втратили ще більше. По-перше, ця війна – це довга-довга історія. По-друге, те, що ми називаємо лінією фронту, воно ж розтягується, це ж гібридна війна, на великі простори. Тобто перша, друга, третя, четверта і так далі. Немає мирної території, яку ми могли би називати абсолютно мирною. Скрізь є своє призначення. Тому, якщо говорити про успішні приклади, не в кількісному вимірі, я не знаю показників реальних, але оця от історія з МВС, з цими штурмовими бригадами і так далі, вона, в принципі, правильна, тому що вона альтернативна. Вона така сама, це теж мобілізаційні заходи, але вона створює людям можливість вибору. Структури такого роду мали би існувати мобілізаційні у всіх абсолютно частинах, підрозділах і відомствах, які займаються війною, а вони, власне, всі займаються війною. Це і рятівники, і пожежники, і медики, і так далі. Тобто мобілізація мала би бути у всі ці структури, у всі ці сфери. Не тільки безпосередньо там battlefield, так? Солдат, фронт, туди. Розуміло, що це основна потреба, але коли ви створюєте можливості вибору, то настрої, про які ми почали говорити, вони мінімізуються. Тоді це якісь, ну, маєте справу з раціональним компетентом. Ви розумієте, що є площина, на якій ви можете себе якось більш-менш рухати. Тут у вас є до певного часу є свобода вибору. Людей заганяє в стан такого неврозу, власне, неможливість вибору. От є така приреченість. От, звідси і сюди, тільки туди. А якщо в тому напрямку, але там окей, є Національна поліція, є Служба безпеки, є там і різні інші структури, зрештою, військово-цивільне співробітництво. У нас немає в законодавстві виразного закону про цивільно-державне партнерство і про цивільно-військове партнерство в тому числі. На чому, власне, наприклад, будується до певної міри сучасна американська система національної безпеки. Вони це запровадили після 9-11. Там кількість, у них і так все було непогано з цим, але в них кількість співпраці цивільних структур з оборонними на порядок виросла, просто на порядок. От у нас цього не сталося, тому що у нас цивільних традиційно розглядають, почекайте в коридорі, там треба буде вас покличемо. Відповідно, ці от заклики про те, що ми там армія і народ єдині, їх треба було б все-таки підвести під них в законодавчу базу. І це структурування
компенсувала би до певної міри оцей багатодесятирічний пацифістський підхід, при якому от ми тут ні при чому, а є військові люди, які при чому. От вони хай розбираються. Не може бути такого в сучасному світі. Я колись в якості прикладу наводив систему волонтерської структури в Сингапурі. Там добрий інтерфейс, зручний, на чому полягає. Там в анкетуванні, попередньому опитуванні, є таке питання, там, скільки годин в місяць ви хотіли би приділити там, захисту власної країни. Там фішка ж в чому? Беруть абсолютно всіх. Ви там не можете ходити, чи не можете там, неважно. Ви тільки захотіть, ми знайдемо вам точку прикладання. Оцей підхід дуже, дуже раціональний, тому що країна невелика, а виклики серйозні. Оце той підхід, який мав би бути у нас давно. У нас був тільки цей, значить, юродовий досав, потім ЦОУ, значить, це нещасне, яке, ну, здохло своєю смертю, здається. От. І натомість мало би бути так. Тобто бажання у суспільства допомагати армії оборони України величезне. Але можливості прикладати це бажання немає, ну, ніякої від слова взагалі. Тому появилося волонтерство, як стихійний рух. Якби така система існувала, вона ще може бути запроваджена. Коли ви точно знаєте свій функціонал, він є офіційний. Під час війни вона може бути запроваджена? Під час війни. Чому ні? Я не бачу. Ви знаєте так. Людей, які над цим працюють? Ні, я знаю людей, які над цим не хочуть працювати. Тобто в ідеалі я би мала прийти на облік, щоб стати на облік і мати опції, з чого вибирати. Чи я хочу бути рятувальником, чи я хочу йти в ідеалі військо, чи я хочу в МВС? Ні. В ідеалі ви мали би мати таку опцію в дії умовній, де відкриваєте інтерфейс, і вас питають там послідовно, ви там хочете? Так, значить. А хто ви, значить? Так, так, так. А яка у вас, значить, кваліфікація? А що ви хотіли би навчитися? А є у вас на це час? А скільки це? І в результаті цих вам дають якби, ну, набір варіантів до точки прикладання вашої діяльності в сфері оборони і безпеки. Так мало би бути. І це є, і це тоді є, ну, фіксований документ. Так? Ви під цим підписуєтеся. І тоді немає потреби в оцій такій пострадянській системі мобілізації. Вона тоді є просто кінетичним формальним механізмом. Ви точно знаєте, вам не треба йти кудись, там, з чимось, щось, якось. Нема цього насильства над особистістю. Якщо ви працюєте, якщо у вас ця робота оборонна є онлайн, то вам йти нікуди не треба. Вам просто дають завдання, і ви її робите, цю роботу, наприклад. Або там робота в сфері вашого проживання, вашої локації, якась діяльність. Вам дають конкретне завдання, є відповідальні на місці, ви працюєте з ним, не треба нікуди ходити, ніякий воєнкомат. Ну, це було б раціонально. І проблема гальмування такого роду підходів, вона, власне, теж політична, тому що вертикаль управління для влади, вона завжди, ну, така сама солодка. Чим більше це вертикаль, тим більше влади, тим більше можливостей. І частково більш ефективно. Але настає якийсь момент, коли, ну, суспільство починає дорослішати і задавати багато незручних питань. У нас, власне, той, ну, момент починає наставати. Ми від такого дитячого віку підліткового переходимо вже до кінця більш молодіжний. І ці питання наші стають не придуркуваті, а вже більш осмислені. Чи багато навколо вас новачків, тих людей, які були мобілізовані за останні місяці? І чи чимось вони відрізняються від таких давніх прокачаних воїнів? Мобілізовані в нашій роті, та їх багато, і вони вже майже всі 8-9 місяць на ротації, тобто 8-9 місяців того їм до нас привели, коли в нас були великі втрати саме в штаті контрактників. Ось. І за 9 місяців я можу сказати, ці люди нічим від нас не відрізняються. Вони вже такі самі воїни, як і ми. Тобто в нас немає оцього там розрізнення. Ну, на контрачі, мобіки, оце значить виміряння, немає цього. Усі разом виконують завдання, і люди вже на тому рівні, що й ми, а в дечому і перевершують тих, хто служив раніше.
І на яку допомогу від вас досвідчених мудрих воїнів можуть розраховувати новачки? Всіх людей дуже поступово вводять в роботу в групу. Тобто так от різко, ну, не кидають нікого. Так само в нас от є от, ну, таке людяне ставлення одне до одного. Якщо хтось от буває там, що людина, ну, хороший воїн, але от вона там десятий місяць, який безвилазно сидить, її вже трошки накриває, то такі людині дають, ну, час трошки без задач перепочити, аби вона відновилася, там, хоча б, не знаю, якийсь тиждень, два, три місяці. І після того вона знову повертається, і все гаразд. Я знаю, у вас багато друзів у НАТО. Що ми маємо в них зараз запозичити, щоб в нас це все краще виглядало? Чи поки війна буде так, як є? Ми маємо у них запозичити, якщо ми говоримо про комунікацію, виразність і чіткість висловів і виразів. Всі натівські документи складаються таким чином, що їх неможливо трактувати інакше, ніж так, як вони написані. Якщо це там заскладно, то від там доктрини до field manual йде спрощення, але суть не втрачається. І навіть самий малописьменний персонал, він не зможе це спотворити. Там чітко написано, що і як, кому робити. Оце головне. Що і це, власне, запорукою ефективності натівської структури, яка передбачає взаємодію між різними країнами, з різними культурами, різними традиціями і так далі. Там, наприклад, у доктринах є перша, одна з перших сторінок, там «The page left intentionally blank», і там деякі країни вписують свої зауваження до даної доктрини. Наприклад, британці там пишуть, а ми їздимо по іншій стороні дороги, а все решта окей. І це, значить, тут теж AGP, Ally Joint Paper – це британський варіант, британська версія. Але база лишається тою самою однаковою для всіх. Оця от уніфікація комунікації, термінів і понять – оце теж ще у нас катастрофа. По двох причинах. По-перше, поетична українська мова передбачає багатозначність будь-якого слова. І це дуже красиво, і добре для пісень, тільки погано для армії. А люди завжди намагаються інтерпретувати будь-який наказ чи розпорядження в бік менше затрати енергії на його виконання або ухиляння від його виконання. Якщо така можливість є, ну, люди часто цьому слідують. Натівська структура і натівська документація і система проходження військової служби мінімізує таку поведінку. Не виключає, але мінімізує абсолютно. Тому що є різні країни, є Німеччина з її там таким гламурним бундесвером, є американське військо, яке окей. Ну, тобто в нас в Україні все ще більше радянщини, так? Важко? Ні, я би так не сказав. У нас транзитна ситуація. У нас радянщини тут давно вже немає, як такої. Я служив в радянській армії, пам'ятаю, що це таке. Просто розумієте, армійська сама структура, те, що всередині, вона не має якогось політичного, спеціально національного чи там часового колориту. Армія – це армія. Все, що довкола цього, так, воно там може бути радянським, антирадянським, натівським, інакшим. У нас це міняється, але це величезна машина і вона бюрократична. Армія мусить бути бюрократичною. Якщо у вас є простір для висування особистої думки, фантазії і так далі, ну, у вас будуть проблеми. Якби в нас було достатньо техніки зараз, з тим складом, який є на фронті, можна перемогти? Чи все рівно треба люди і треба їх вчити? Що техніки більше людей, потрібні люди, які б навчились на цю нову техніку. Ну, суто логічно, мені здається, що потрібні люди, аби забезпечити техніку, яку нам дадуть. Безпосередні військові керівники і офіцери, яким їм не треба побільше. Ну, тобто іноді їм треба поповнити особовий склад, це правда. Але коли людина прибуває в підрозділ, ну, бажано, щоб вона або щось вміла, або хоча б не заважала своїм уявленням про те, що вона вміє, або задаванням питань, або, значить, встановленням демократії тут на місці, чи в армії, якісь такі от речі. Тому вони хотіли б навчених людей. Це зараз потрохи відбувається з допомогою західних союзників. І, по-моєму, відбувається досить ефективно. Але
в масі своїй так само необхідно заповнити там глибші лінії оборони людьми, які є просто мобілізовані, вони там будуть навчатися теж. Я би порадила усім прийняти концепцію воєнного кола, що ось ми через Україна, значить, люди, через те, що так от склалося, через наше розташування в географії, живемо поруч із таким сусідом, який веде проти нас війну, геноцидну війну уже там четверте століття, якщо там рахувати, да, від Хмельниччини. І це триватиме постійно. Єдине, що ми можемо зробити, це зробити себе сильними, вивчити ворога, де він слабкий, і оборонятися. Тобто стати таким собі в цьому регіоні Ізраїлем з залізним куполом. Оце ми можемо зробити. І, на щастя, в нас є купа організацій, волонтерських, ось там, «Повернись живим», наприклад, які усе для цього роблять і готують до цього нас. Було інтерв'ю з секретарем РНБО Даніловим. Він сказав, що Росія готується вдатися до плану Б, який для неї придумав Медведчук, який полягає в тому, щоб розділити Україну за принципом Кореї. От з ближньої дистанції, чи виглядає так, що вони хочуть розділити Україну? Ану, детальніше про цю теорію. Розділити Україну в якому плані? Територіально? Ну, от як Північна і Південна Корея є. Раніше Путін хотів захопити все. Коли до них відправили Медведчука, він їм нарадив, що так не вдасться, тому що там є невиліковні бандерівці, їх треба просто відділити, а іншу частину приєднати собі. Можу коментувати це. Тупо не життєздатна хрінь, чесно кажучи, бо особливо вона не життєздатна після того, як нас усіх за останні 9 років, і особливо за останні, дуже з'єднали реально всіх російськомовних, україномовних в одну державу, в одне суспільство, кров'ю з'єднали в буквальному сенсі. Ось. Стільки людей повтрачало, значить, рідних, друзів на цій війні, стількох об'єднує цей біль, чесно, це просто сказочка якась на ніч, яку вони собі можуть розказувати, не більш. При будь-якій там поверхневій аналітиці стає зрозуміло, що Україна на це не піде. Або якщо політичне керівництво раптом з'їде з глузду і пристане такий план, то це закінчиться політичним крахом до цього керівництва. Добре, якщо тільки політичним.